Від початку року на Тернопільщині трапилось 104 пожежі. Це трохи менше, ніж за аналогічний період минулого року. Проте така кількість загорань змушує рятувальників вкотре звернутися до мешканців області, дотримуватись правил протипожежної безпеки. Треба вказати громадянам на обережність, тому що мають місце пожежі, які виникають при необережності під час паління. Отак, наприклад, два дні тому сталася пожежа у місті Бучач по вулиці Водна, де при необережності під час паління згоріла постіль у помешканні чоловіка 1955 року народження, а сам погорілець отримав глибокі термічні опіки обох стоп. Цю пожежу було погашено до прибуття чергового караулу місцевим населенням. Схожа пожежа трапилась у Тернополі на вулиці Вербицького. Від недопалка в квартирі загорівся стіл. Вогонь міг перекинутись на інші речі, проте пожежу вдалося вчасно загасити. Рятувальники відзначають, часто саме цигарка і алкоголь стають причиною трагічних випадків. 19 лютого в Смиківцях горів забійний цех одного з підприємств області. До серйозних пожеж могли призвести цього тижня і займання автомобіля, а також електрощитової в гуртожитку одного з тернопільських вузів. Траплялися також пожежі у Тернополі. По вулиці Миру 7 горів автомобіль, було пошкоджено моторний висік автомобіля. І по вулиці Кривоноса 2 сталося загорання електрощитової. Але, власне, вогню не було, лише був дим, тому пожежу було ліквідовано за допомогою одного вогнегасника. Обережними варто бути і при зберіганні легкозаймистих матеріалів, зокрема сіна та соломи, наголошують рятувальники. Минулого тижня у Юсківцях Лановецького району згоріло 5 тонн соломи. І таких пожеж, особливо взимку, чимало. Дуже великий відсоток пожеж стається через необережність, через недотримання правил пожежної безпеки. Тому треба ще раз нагадати, щоб дотримуватися, використовуючи всі відомі загальноприйняті правила поведінки з вогнем, поведінки із гарячими рідинами, із легкозаймистими матеріалами в побуті.